Них питань. По-перше, ви, звичайно, всі чули, що атестація з 15-го. Ось, і я нагадую вам, що для атестації потрібно здати 3 лабораторних роботи. Свої результати ви можете побачити, я думаю, що ви в курсі, таблиці Google на кожну групу. Також в кампусі там є розділ «Поточний контроль». Я ті результати також переніс. Якщо хтось орієнтується на бали, ну, 3 лаби – це закон. Ну, а якщо там хтось, навіть у нас лаба оцінюється максимум 7 балів, якщо там хтось менше оцінку, все рівно 15 балів повинно бути. Наступне питання. Кафедра просить нагадати, що закінчується термін визначення дисципліни по вибору. І там, здається, до 15 числа. Ось, якщо ви не определитесь самі, вам таку дисципліну назначать і змінити буде не можна. Тому, якщо вам не серйозно, значить, обирайте. Ще одне питання. Контроль відвідування. Ну, вже є такий костяк студентів, що нормально відвідують лекції. Хтось стабільно не відвідує. Я на що хочу звернути увагу. От є обов'язково якась група студентів, яка реєструється в чаті. Десь там, от, коли я приблизно буду чат зберігати. Ось, тому ви дивитесь це зразу, по-перше. А по-друге, от ті, хто отак от реєструється в чаті, десь наприкінці першої полупари, то я відвідування ставлю одну вторую полупари. Тому... Що, питання? Ні. Ну і ще одне питання до вас. Мені сказали, що буде ректорський контроль з баз даних. Це для вашого курсу? Десь 23-го. Ні, здається. Ні, да? Ну, ми добре. Такого не чули. Не чули, так. Да. Значить, це, наверное, другий курс. Ну і добре, може, навіть четвертий. Окей, ну тоді розпочинаємо лекцію. Ми трошки продовжимо тему автентифікації, а потім інший механізм безпеки розглянемо.